Найкращі воєнні методики НАТО і цінний бойовий досвід від українських професіоналів будуть переймати морські піхотинці на Львівщині. Впродовж 2 місяців військовослужбовці Миколаївського окремого батальйону морської піхоти проходитимуть курс інтенсивної підготовки в рамках роботи об'єднаної міжнародної тренувальної групи. Іноземні інструктори із Сполучених Штатів Америки та Литви ділитимуться власним досвідом, який здобули на бойових завданнях. Тренуватися бійці будуть у різних умовах, зокрема і серед лісу, для того, щоб вдосконалити роботу у команді та максимально уражати в ціль. Якщо у нас тут стоїть дерево, отак мій кулак, то мішень виїжджає і швидко ховається. Тобто час підйому мішені дуже швидкий. От, і вони повинні так само тим самим навчитися, що швидко уявляти противника. Обдумуємо різні варіанти дій, як працюють вони, як працюємо ми. Я знаю трошки українського. Українці надзвичайно професійні та патріотичні воїни. Вони перевершили всі очікування. У вас дивовижна країна, яку українці щиро люблять.